Вітаю вас, Володимир Миколаєвич. Дуже багато років у нас казначейство було заблоковано і не можна було розрахуватися з підрядниками за виконані роботи. У нас їх дуже було багато і, наскільки я пам'ятаю, лише за останні два роки ми заборгували близько 10, а може більше 12 мільйонів гривень. Є інформація про те, що казначейство вже розблокувало кошти і вже всі, принаймні в Одеській області, розрахувалися з підрядниками. На якому світі у нас зараз Южний? Питання, серйозні питання виникли по розрахункам нашого казначейства. Це з червня минулого року. От до червня ще якось розрахунки йшли, скажімо так, блокувалися розрахунки в кінці року. Там. Я не знаю, жовтень, починаючи жовтня і до кінця року. Да? А в минулому році практично з червня місяця все, ніяких розрахунків не було. І всі люди ці, що працювали, робили, якісь роботи виконували, нічого не отримували до цього місяця. От, скажімо, до 1 вересня, скажімо, може десь недільку раніше. Пішли розрахунки. Розрахунки, і ми практично розрахувалися всіма боргами минулих років. Але якщо були розрахунки кожен день, то сьогодні, вчора і позавчора вже не було ні однієї копійки. Це була така, напевно, якась разова акція фінансами. Країна знайшла кошти і дала по всій країні, напевно, органам місцевого самоврядування, тому що там були мільярдні борги, і розрахувалися з боржниками. З кредиторами. Сьогодні ми продовжуємо роботи. Ми працюємо там на дитячих майданчики робимо по хіміку, там доріжки ці робимо. Зараз працюємо на набережній, там і ремонти робимо і так далі. Але це все в борг. Це вже закладаємо борги на майбутній, напевно, рік. Але якщо знову ж заморозять ці кошти на рік, то знову буде нам безумовно важко. За ці борги були суди навіть? Так, були суди, ми там і повинні були розрахуватись за комп'ютери, по школам, так школи нас подавали, а ці, хто нас закупляв для шкіл, обладнання і так далі, з нами стояли. Ну, воно нічого не давало, знаєте, це ж не наша провина, не наша вина була в тому, що ми не розрахувалися. Якщо до нас виставляли якісь претензії, да, ми їм говорили, от наша платіжка, от наші кошти в казначейство, ми перерахували. До нас нема проблем, давайте розбирайтесь з казначейством, розбирайтесь з державними структурами і так далі. Але воно нічого не давало, ці що суди і так далі. Прийшов час, прийшли кошти, всіма розрахувалися. А далі побачимо, як воно буде складатися. Є така інформація, яка надійшла до нас від наших підрядників, з якими працювало місто, замовляла роботу і були борги оці 12 мільйонів гривень, що зараз їм повернули гроші, але влада вимагає 10% відкату. До нас дійшла така інформація. Це плітки, чутки чи що? Ви розумієте, що це про таке сказати я нічого не можу. Я безумовно я можу сказати, що це плітки, тому що це нема конкретних фактів. Якби сьогодні була конкретна така інформація, я вас запевняю, що ця структура, яка б сьогодні оце виложила, ну скажімо так, конкретно, да, що ця структура 100% у нас працювала, а ці. Хто ці питання піднімав, ці 10% і так далі відкати, я вас запевняю, що він би тут не робив ні одного дня. Але, знову ж таки, я хочу сказати, що ці питання по казначейству, що розрахунки, це, повірте, це не вирішувалось на рівні міста і навіть не на рівні області. Це вирішувалось на зовсім іншому рівні, коли давали кошти, а коли були проблеми. Зараз проблем нема. А коли були проблеми, то, напевно, вирішив на другому рівні і не на рівні нашого міста. Тому я вас взагалі схема, за якою працює казначейство, вона ще нещодавно на сайті «Обозріватель» було інтерв'ю Олександра Пресмана, і він там наголошував на тому, що це надзвичайно якась така непроста схема роботи з казначейством, і відкати від 14 до 17% були постійно. Не знаю, чому він саме в цьому році вирішив про це сказати, але він так от в своєму інтерв'ю сказав. Вас запевняю в тому, що до червня минулого року, і от зараз, наприклад, останні дві неділі, да,
який смисл якихось відкатів, якщо воно йде, проплата 100% через казначейство. Коли були проблеми, я думаю, що я не хочу ніяких про які відкати і так далі. Як там вирішували? Хто вирішував? А я ще раз говорю, що це вирішували. Якщо вирішували, то це не вирішували державні службовці. Це вирішували ці підприємці, які працювали, вони десь там вирішували на рівні, я впевнений, що на рівні навіть області. Але я не хочу на цю тему говорити, тому що це треба якась доказова база. Ну, це за ці, за кожне слово треба відповідати. Так. Просто Олександр Пресман наголосив на тому, що у зв'язку з тим, що ця структура, і він сказав про те, що це не лише цього року почалося, що це вже давно, і що ця схема відкатів проходить саме через казначейство. І він наголошує на тому, що потрібно скасувати цю структуру, тому що завдяки неї у нас корупція просто процвітає. Трошки не так. Дивіться, я ще раз наголошую на те, що який сенс? Який сенс давати десь комусь відкати, якщо питань, проблем нема. От зараз ці дві неділі нема проблем розрахунки. Вони йдуть, навпаки, нам говорять, давайте платіжки, скільки ми. У нас були навіть дні, коли ми за день могли розрахувати 4 мільйони. А в нас платіжки тільки були там, ще самі, ми ж не знали, що так от з неба десь падуть кошти. Ну не з неба, а з казначейства. Да? В нас заставляли. Давайте беріть кошти, поки дають. Смисл давати якісь там десь в Києві, як ви кажете, там по схемі якісь працювати. Тепер відносно казначейства, існування казначейства. Казначейство, воно, якщо поглибитись десь в історію, да, коли я ще починав... Тільки не дуже далеко в історії, ще за моєї битності, коли було, колись було управління фінансів в області, ще палатний Микола Васильович був головою. Управління фінансів області. Там було все. КРУ, казначейство, фінанси, всі структури, які сьогодні є. І там працювало в області ну, чоловік 30. Сьогодні в цих всіх структурах тисячі. Я не хочу сказати, що сьогодні більше порядку. А казначейство, сьогодні піднімається питання на рівні держави, в плані того, щоб наші кошти, як раніше було там декілька років назад, щоб кошти органів місцевого самоврядування проходили не через казначейство, а проходили через банки, як і раніше було. Є кошти в банки, будь ласка, йди, розраховуйся, як тобі нема коштів, ну так чекай, щоб бери кредити і так далі. А в нас парадоксальні речі виходять. У нас є на рахунки, було там 100 мільйонів, а ми не можемо копійки ні на що потратити. Тому що йде цими коштами, ці кошти сьогодні віртуальні. Вони в нас є, але в них в нас немає, тому що вони сьогодні використовуються на рівні держави. Казначейство – це казна держави, а не наша. Розумієте? І якщо ці питання будуть вирішені, хоча б, щоб через казначейство не проходили кошти бюджету розвитку. Ото, що ми там будуємо, ремонтуємо і так далі. Якщо через казначейство будуть проходити кошти, наприклад, заробітна плата, захищені статті, ну це куди ще не йшло. Але кошти, які є в бюджеті, або, наприклад, у нас були кошти на рахунку, так? Ми в бюджеті, коли закладали бюджет 2014 року, ми залишили, що у нас є кошти, ми продали електросеті, так? У нас там було 14 мільйонів, ми ті 14 мільйонів кладемо в банк на депозит, державний банк, Укрсоцбанк, як там, державний банк, і ми в бюджеті забили додатково 2 мільйони. Ну ми їх не отримали, це вже ми отримали мінус в бюджеті, тому що нас казначейство ці кошти не дало нам, і ми не могли покласти їх в банк. Розумієте? І так багато сьогодні можна багато прикладів привести, що дає сьогодні негатив в наповненні бюджету. Ну ви намагалися вирішити питання, аби кошти нам розблокували? От тоді, у той період, там, з червня 2014 року. Ну це нереально. У мене було один раз, одне питання, і один раз, виходячи з того, що я дуже непогано знав Шлопака, і знаю Шлопака, міністра фінансів, ми коли ще працювали з ним давно, і я попросив на доступне житло 700 тисяч гривень, і він мені через казначейство допоміг вирішити ці питання. Оце я вирішив, тому що треба було це доступне житло закінчити. Про доступне житло, мабуть? Ну, не було вам таких пропозицій? Ні, мені особисто ні. Ну ці питання вирішували не мери, а я ще раз говорю, якщо вирішували на рівні держави, то вирішували ці підрядні організації, які є кошти. Вони між собою могли там якісь питання вирішувати.
Так, не задавайте мені провокаційних питань. Зрозуміло. Ні, ще будуть провокаційні питання. Тепер щодо того, що відбувається зараз в 4-му мікрорайоні. Там міняють труби на пластикові по вулиці Новобілярська, 28. Там міняють доріжку, встановили дитячий майданчик. Хто цим займається, які підрядні організації, на яких умовах ви кажете, що по гроші їм так само не платять? Не платять. Це займається фірма, яка дорожника, які в нас дороги будують і так далі. Це вони в нас, скажімо, інвестують без коштів. Коли з ними розрахуємось, ми не знаємо. Сьогодні це по доріжці, а по труби я зараз не готов сказати. Це УКС наше займається, чесно, не знаю, яка організація цим займається. Ну, я хочу сказати, що у нас сьогодні, ви бачите, переривається весь 4-й мікрорайон, міняються труби, міняються теплотраси, водоводи, тому що все прийшло в негодність. Практично все згнило, там експлуатувати далі нема можливості. І казалось би, що це саме новий мікрорайон нашого міста. Але коли будувався цей мікрорайон, тоді працювали, знаєте, так по остаточному принципу, і де що знаходили, туди і ставили. І це були ці труби, вони непригодні були для водопостачання, вони непригодні були для тепла, але їх ставили, бо іншого не було. І тоді от зараз ми маємо таку проблему, що ми практично 100% повинні поміняти всі водоводи, всі теплотраси, вже частично поміняли 4-го мікрорайону. У мене ще таке питання. Я пригадала про те, що у нас з комунальним підприємством ВІК були проблеми. І навіть подали на них до суду. Я знаю, у мене цифра така, що нібито ВІК заборгував інфокусу водоканалу 500 тисяч гривень. У нас нема питань. Ми все розраховуємо. Ми за воду в першу чергу розраховуємося. Вже розрахувалися. Коли отримуємо кошти від людей, вони платять за воду, перше питання – це розрахувати за воду, з інфокс-водоканалом, а потім всі інші розрахунки. Тому що якщо ми не розрахуємо з інфокс-водоканалом, можуть виникти серйозні проблеми. На сьогоднішній день це нормально? У нас нема проблем. На сьогодні проблем по розрахункам нема. Ну, по крайній мірі, до мене такої інформації не доходить. Я на всіх нарадах, де нема. Сьогодні проблем нема. Доступне житло. Що сьогодні з ним? Сьогодні доступне житло ми повинні здати на День міста, 27 вересня. Так? 27 вересня на День міста ми здамо офіційно доступне житло і пам'ятник Шевченка. Це були два заходи, де ми будемо здавати. Пам'ятник Шевченку вже буде встановлений? Буде встановлений. Будемо перерізати ленточку. Офіційно, скажімо так. У нас є інформація про те, що там були певні непорозуміння. Спочатку був один ескіз на пам'ятник Шевченку і була домовленість з одним скульптором, але потім якимось чином все це перегралося і перегралося на рівні виконкому. Скульптор, у нас було багато пропозицій, і коли ці питання вирішувались, коли у нас були проблеми з фінансуванням і так далі і тому подібне, було прийнято рішення робити пам'ятник більш скромніший, бюст Шевченка, і безумовно виходили з коштів. Що кошти було на менше, ніж були вначалі, там хотіли на повний зріст, там і всякі були варіанти. Но прийшли сьогодні, ми поставимо цей пам'ятник, який, скажімо так, більш скромніший, ніж як думали з самого початку. У нас йшли дискусії ще до вчорашнього дня про те, як обрамляти пам'ятник. Привезли нам, тут показували граніт, темний граніт, потім там дискусії тут йшли, як це зробити, але коли, скажімо так, поговорили і прийшли до висновку, що не можемо там класти граніт, тому що цей граніт поглотить сам пам'ятник. Тому що граніт багатий і так далі, а пам'ятник у нас, скажімо так, не гранітний і не більш скромніший, скажімо так. Тому на сьогодні прийняли рішення, як прийняли. Я думаю, що він буде нормальний, красивий, уютний, а життя далі покаже. Розбагатіємо і, я думаю, може і гранітом обложимо цей пам'ятник. Просто ми тоді вирішуємо питання всі тимчасові. В місті Южному просто така тенденція йде, що ми тимчасово там кладемо ці труби, коли будуємо
будинок, і вони зараз такі, тому що немає інших, і по остаточному принципу, як ви сказали. Пам'ятник, я вас запевняю, може простояти 100 років. Розумієте? Я не про те говорю, що він там може щось з ним зробити, але я думаю, що ми коли будемо цей сквер Леніна 7 повністю робити реконструкцію, от тоді ми і постаменти ці, і там є ще площадочки, і тоді ми облагородимо, я думаю, що більш багатим якимось каменем. Тобто до Дня міста сквер не буде зроблений, так? Ну, весь сквер, безумовно. Ну, він там, ну, там ще небагато залишилось, але там буде одна площадка, де пам'ятник стоїть, там буде плитка виложена, і друга площадка рядом, теж там буде плитка виложена, і сам буде пам'ятник. А щодо доступного житла, з чим, мені здається, планувався ще один будинок? Три, ще два. І як з ними, що? Все, я думаю, що ми осінь почнемо ще один будинок, вже йде там за загородили площадку, будівельну площадку, і котлован там його треба переробляти, тому що це старий котлован. І справа в тому, що ви бачите, що робиться з доларом. І зараз ці підрядні організації, вони ж не можуть определитися по якій сумі. Якщо вони договір підпишуть з жителями, ну, з покупцями, вони ж потім не можуть його змінити. Тому вони зараз як тягнуть час, щоб десь стабілізувався якийсь долар, щоб можна було якось піти до якогось знаменника. Тепер дивіться, наприклад, якщо сьогодні взяти долар по тому курсу, який він сьогодні є, і по тому курсу, який люди платили за квартири, то їм сьогодні обійшлось, квартира обходиться до комінатна квартира 12 тисяч доларів. На сьогоднішній день квартира, повноцінна однокімнатна квартира, обійшлася 12 тисяч доларів. Вигідно було тоді брати, правильно? Цей тепер воно вже стало доступним. Тоді воно було не дуже доступним, тому що навіть в Києві 3 тисячі гривень з копійками стоїло житло. Я іноді буваю у Києві, знаю, там є така рекламна компанія, вона не звучить як доступне житло. Там теж будують такі квартири. Тобто наше ж теж доступне житло 3 тисячі з чимось, да? Квадратний метр був. Тому зараз воно вже, звісно, стало доступним. А ще 2 роки тому воно було таке. Ну дивіться, якщо бізнес жилье рядом стоїло 6 тисяч, а в нас стоїло 30, так це не доступно. А як доступно? Це безкоштовно чи як? Ні, ну зрозуміло, що воно більш доступне. Ну наполовину почти. Наполовину. Розумієте? І сьогодні, якщо хто вклав кошти в квартиру, то безумовно, за такі кошти він сьогодні вже його не купить. А сьогодні вже долар набагато більше, і який сьогодні ставити квадратний метр? Скільки? Вже не буде 3 тисячі, безумовно. Вначалі сказали, що 1000 додають гривень. Так? І то люди готові були без всяких банків. На сьогодні є повністю на будинок практично 100% вже ж бажаючих. На другий будинок. А я думаю, що якщо почнеться третій, на третій буде. Тому що воно дешевше, ніж шталь підняв на гривню, тисячу, і ці піднімуть на тисячу. Але різниця у них же все рівно ж буде, розумієте? Ми сьогодні на цей будинок доступно житла багато коштів своїх вкладаємо. І котельне, і вода, і водовід, і каналізація, і світло, і ну все, благоустрій, все за рахунок бюджету. Тому воно і набагато дешевше. Як ми готові до зими? Ну, а ніхто не може нам сказати, що буде зимою. Тому що що буде з газом, яка буде ціна газу, що буде з електроенергією. Вчора чули, що вже будуть відключати там 4 часа години. Дивіться, що ми сьогодні робимо? Ми сьогодні готуємо дитячі садки, школи і так далі. Робимо котельні на електрику для того, щоб можна було підігрівати воду і так далі. Поки не буде газу, тому що газ буде, як нам сказали, на місяць пізніше запустять тепло, на місяць раніше закриють котельню. Та ми оцю різницю хотіли підігрівати через електроенергію. А якщо завтра будуть 4 години відключати в дитячому садку чи в школі, що де? Хто це нас питав, це по факту засоби масової інформації ми отримали. А на місцевому рівні якось це вирішити можливо взагалі? Ну, якщо по всій Україні будуть відключати світло, як ми можемо вирішити на рівні міста? А визнано тим, що сьогодні теплостанції не отримують вугілля. Сьогодні вугілля закуповують за кордоном. Тому що на Донбасі війна? Тому що Донбас не працює, Донбас не видобуває вугілля. Шахти стоять. Зараз в школах і в садочках збирають кошти на ці котли, які мають бути придбані в школи і в садочки для того, щоб збільшити тепло. Як це? Ну... Трошки це не так. Знаєте, ми сьогодні в чому стояло питання? В
стояло питання в тому, що ми не можемо перерахувати кошти. Так, що казначейство стояло. Бо просили людей в борг. Дайте, якщо є можливість, дайте в борг, що, а ми запустимо, ми кошти перерахуємо, ви свої кошти вернете. Це ми просили директорів шкіл, щоб вони зібрали, потім вони отримують і людям віддадуть. Та не віддадуть. Да, не віддадуть. Ну, значить, я думаю, що зараз пішло вже якісь кошти. Якщо дають, ну бачите, вже два дні стоїть казначейство, вже далі не йде проплата. Якби сьогодні вже були акти виконаних робіт, якби ми вже зробили, може ми б зараз і отримали. А якщо ми затягнемо ще з цим і не своєчасно закінчимо, не буде акта виконаних робіт, і казначейство буде стояти і все. І на цьому просто буде стук. Ну добре, якщо вони їх куплять, то що взагалі буде з нашими мережами електричними? Ну витримають на таке навантаження. Шановні, сьогодні в нас працює лабораторія. Обленерго, у нас є домовленість, я з ним, з начальником обленерго домовився, з комітерським РЕСом. Є лабораторія, яка перевіряє дитячі садки, яка перевіряє всі будинки міста Южного, які там, чи є кабель, чи витримає кабель, чи витримує щитові. Зараз сьогодні ми виділяємо кошти, ну, десь біля мільйона на всі ці роботи. На обстеження? Не на обстеження, на закупку нових кабелів, щитових і так далі. В будинках міняти, в дитячих садках. Сьогодні я сказав, і на сесії ми, коли бюджет розглядали, сказав, перше питання – це забезпечити теплом і світлом міста. І зараз ми в цьому плані роботи працюють. Працюють спеціалісти, працюють фахівці обленерго. Комітетом скореса і так далі. Як ви будете захищати 16-ті етажки наші, бо там же ж немає газу, коли будуть не на 4 години, на 2 зранку, на 2 ввечері відключатися електропостачання. Ну добре, молодіші якось витримають, а люди літні, буде і холодно, і поїсти нема. Чого? Що робити? В нас була біда, коли зовсім світло не було, ми щось викручували з якоюсь, допомагали якимось, не знаю. Ви розумієте, оце, що сказано із засоби масової інформації, це ж не можна сказати, що це 100%. Якби це ми отримали офіційний документ, підписаний там віце-прем'єром чи міністром, ми вже до цього б готувалися, ми якісь би по цим 16-поверховим будинкам зараз би якісь заходи відпрацьовували. Але офіційно нічого нема. Ну, я думаю, як ми торгуємо електроенергією за кордон, а що, ми себе не можемо забезпечити електроенергією в першу чергу? Я думаю, мабуть, ви можете якось суспільство, нашу громаду Южницьку підняти, якщо буде потрібно, тому що це вже або написати листи, наприклад, від депутатів Южницької міської ради, тому що коли була ситуація з Майданом, то писали листи, політичні писали листи, і зараз така ситуація, тим більше, що це не буде ні води. Отримаємо офіційний документ, і тоді ми будемо більш конкретніше і детальніше вести розмову на цю тему. Сьогодні ми, безумовно, дізель-генератор, ну, в нас є, ну як, нам, я не знаю, чи подарували, чи на дали, чи на котельну і на каналізацію. А це Дельта Вільна. Це мільйон гривень, а вони нас нічого не кошти не беруть поки що. Сьогодні з директором говорили, давайте ж тільки, щоб наші фахівці також приймали участь в обслуговуванні, щоб ми там. Ну нам сьогодні треба закупити окремо кабель, щоб із ВНС, КНС підключили аж до цього дізель-генератора, який буде стояти на котельні. Ми хочемо, він потужний, і цих потужностей хватить і на КНС, одну, з одного КНС, другу будемо помпами перекачувати, теж треба купити, а потім з цього, з КНС один перекачувати вже далі, але повинен підключити до генератора. Оце, а ви говорите, це політика, оце робота, оце чим повинні займатися фахівці і мер, і всі разом. А як з колектором? Колектором ми в цьому році повинні приступити до роботи. Зараз йде тендер, там, ну, йде підготовка цих всіх документів. Там 20 мільйонів, мені здається. Там більше. Ми ж все розраховували, що нам дасть якась держава щось, що нам дасть область. Ну, я так розумію, що в той ситуації сьогоднішній, яка йде війна і кошти в дефіциті і так далі, ми будемо розраховувати тільки на себе. Будемо частково, поетапно змінювати ці труби, тому що там вже є навіть місця, де взагалі труби нема. Просто в землі вона тече по самотеку і все прогнило. А ну, це ж може бути біда в будь-який час, тим більше, що йдемо до зими. Те, що стосується Портовика. І є гандбольний клуб «Портовик», і ми трохи дізналися про ситуацію, яка там склалася.
Виявилося, що хлопці 4 місяці не отримують зарплату, і адміністрація портів подала до суду на гандбольний клуб «Портовик» за те, що вони не розраховуються за оренду зали. Так, от така ситуація. Ну, крім того, що гроші взагалі не мають отримувати, ще якісь є певні борги, які теж потрібно якимось чином покривати. Сьогодні зранку, до вашого приходу, 10 годині ранку, у мене була нарада в цьому кабінеті, де був Гордієнко, директор клубу, де були наші начфіни, де був Богуш, де був Майя Петрівна, яка займається також спортом, ну, на курівці направлені. Повинен бути в мене Максим Анатолійович, але він не прийшов, з ним телефонному режимі розмовляв з всіма. І вчора, позавчора, я був начальником порту також по цьому питанню. На жаль, сьогодні не порт, не Максим Анатолійович ці питання вирішує, хоч ми сьогодні з ним так на повищених тонах говорили, тому що він же ж президент клубу. Я говорю, в суд подали самі на себе. Да, він президент клубу. Але як це я розумію, що це формально. От нам міністр не дає добро, і ми нічого приховувати не можемо, і так далі. Сьогодні ми, так би мовити, прийняли таке рішення, що любим чином сохранити клуб. Команди вже не буде. Я думаю, що навряд чи ми можемо грати на чемпіонаті України. А я думаю, що може вже чемпіонат України не буде, тому що там взагалі було 6 команд. Якщо ми не будемо, то 5 команд, 3 з них – Запоріжжя. Це перше з області Запорізької, а не чемпіонат України. І зараз в суботу буде засідання Федерації гандболу України і буде обиратись новий голова федерації. І є така домовленість, що і голова федерації для того, щоб сохранити чемпіонат України, це залежить, я думаю, від нашої команди, що він особисто буде вести розмову з міністром транспорту, хоч з міністром транспорту розмовляв, Ігор Невецький, президент Федерації гандболу Одеської області. Я говорив з першим заступником міністра, і листи губернатор говорив з міністром. Я писав листи губернатору, і губернатор з тими листами їздив до міністра і так далі. І на першому етапі якби всі підтримували, але воно потім зійшло на ні, і практично всі відійшли від цього питання. І як починаєш говорити з кимось, то не говорить, йде війна, про що може йти мова, який гандбол, коли йде війна. Тому ми прийняли рішення, що ми по-любому сохранимо клуб. Не будемо грати там на чемпіонаті, але клуб треба сохранити. Там треба сьогодні десь більше 230-250 тисяч для того, щоб розрахуватись налогами всіми, розрахуватись з пенсійним фондом, ну і з людьми, які розрахувалися, які працювали там. І для того ми сьогодні думали варіанти, що може спорт для всіх їх перевести, але нам держава заборонена збільшувати штатний розпис і збільшувати кількість людей, які це, скажімо, це бюджетні кошти, це державні кошти. Ми довго на цю тему говорили, обговорювали, і я думаю, що ми клуб збережемо, клуб сам клуб. Ну то, що грати буде на чемпіонаті, навряд. Ну ви розумієте, що це, якщо навіть ви збережете клуб, все одно це вже буде не професійний спорт? Ні, це буде клуб, ми збережемо до кращих часів. Розумієте, ми цей рік треба пережити. Закінчиться війна, дай Бог, може щось економіка відновиться, і будемо продовжувати. Але якщо ми сьогодні клуб просто закриємо, розформіруємо, ми його потім не створимо вже ні при яких обставинах. Це вже практично буде неможливо. Ну хлопці зараз розійдуться, і я думаю, що навряд чи їх вдасться знову зібрати. Тим більше, що не дивлячись на те, що клуб фактично, команда оновилася там на 100%, але Оля, вони бюджет, тримали... бюджет клубу 8 мільйонів. 8 мільйонів. В рік. В рік. Де сьогодні, у вас скільки бюджет вашого телебачення, вашого сайту? Далеко до 8, далеко до 8 мільйонів, правильно? У вас проблеми, напевно, як любого, і цих 120 тисяч знайти. А це треба знайти 8 мільйонів. Хто сьогодні? Порт відказався, адміністрація порту відказалась. Де в нас, наш припортовий завод, в нього є своя структура, так? В них там гандбол, тобто волейбол, баскетбол. Все, хто в нас... Хто в нас ще тут може? Дельта Вільмер, вона не потягне. По-перше, треба мати бажання, треба, щоб хтось любив цей вид спорту. А Дельта Вільмер, ми там до них звертаємо. От зараз ми звернули, щоб нам ялинку купили там 200 тисяч. Вони нам не відказали. Там якісь питання там на день міста, може, щось десь допоможуть. Вони нам не відказують. Але 8 мільйонів, це дуже важко сьогодні. Які в нас були плани? Думали, що всі
ці підприємства, які працюють сьогодні на Григорівському лимані, так? Всі ці фірми і так далі, що вони в складчину. Було так, збори були, я приймав участь в цих зборах, що всі, якби, хто там по 200 тисяч, хто по 100 тисяч, щоб набрати бюджет. Спочатку так, було домовленість, але пройшов місяць, хто там дав по пару копійок, і все, і закінчилося. Якщо не буде одного спонсора, одного хазяя, господаря, то толку з цього не буде. І ми це прекрасно повинні розуміти. Якщо міністр дасть добро, щоб порт утримував, буде порядок. Не дасть міністр, не буде порядок. Щас вибори, щас... Чи міністри поміняються? Якщо може хтось прийде міністр, такий, який любить спорт, може буде і допоможе нам. Мене просто дивує взагалі в таких ситуаціях, що якісь проблемні питання, особливо такі, які стосуються життєдіяльності, наприклад, клубу «Портовик» або профілакторію «Порту Южний», вони замовчуються. Вони просто замовчуються. І ми стали свідками на сесії, коли депутати, регіонали і не тільки регіонали, почали фактично ніби освистати хотіли Горіна за те, що він хотів сказати про те, що існує такий проєкт рішення, в якому передається профілакторій і санаторій. Дається дозвіл. Ми погодження. Розумієте, це ще до передачі, це ще півроку той рік буде. Чому це приховується? Це питання, яке стосується великої кількості людей. Крім того, це йде на бюджет, тобто до нас, бюджет? Ну, до я... нас на комунальну владу. Шановні друзі, давайте ми так домовимося. Треба говорити конкретно і по фактам, для того, щоб не треба носити якусь смуту і давати дезінформацію. Сьогодні фінансово на бюджет це нічого не лежить. Питання стоїть на самовиживання. Любе комунальне підприємство, як це можна сьогодні готель, який має таку базу, датувати? Скажіть, будь ласка. Так що сьогодні бізнесові готелі вони себе не окуповують, а цей готель, який має профілакторій, лікувальний, і ми повинні його фінансувати. Чому? Якщо виникне таке питання, десь допомогти чимось, це приймається, це ми можемо, і в нас є така можливість. Але питання не стоїть, що ми будемо утримувати за рахунок бюджету. Ми сьогодні готель «Порта» утримуємо за рахунок бюджету. А скільки було проблем, скільки було теж скандалів, що ми там заробітну плату не будемо отримувати. Ну, гуртожиток і готель. Нічого. Хто-то сьогодні хоч одне слово говорив з готелю, з гуртожитку там ще вирішується питання. Нічого, все нормально. І заробляють, і отримують, і так далі. Ну, його об'єми не такі, як у нас. Люди привикли сьогодні, що їх повинні дотувати. Їх все життя дотував порт. Сьогодні порт не має такої можливості. Сьогодні питання стоїть про те, що буде дотувати їх адміністрація порта. Я вас запевняю, адміністрація порта буде точно так дотувати, як вона дотує гандбольний клуб. Точно так же. Сьогодні вже мені говорив Максим Анатолійович, що вже заборгував, по-моєму, 3 мільйони. Розумієте? Я зустрінусь з трудовим колективом. Я думаю, що і візьмемо Широкова туди, Широкова їм об'яснить, до чого це все йде. Але коли воно прийде в якийсь занепад, да, якщо виникнуть проблеми, а тоді треба буде вкладати кошти для того, щоб привести в якісь норми. Ще прийде час, це недовго, може півроку, вони будуть проситися ще до нас, тому що вони будуть сам на сам. Або вони повинні, ще один вихід є, вони можуть його продати. Але продати в законі чітко записано, що не можна міняти профіль і не можна його продавати. Тільки можна передавати в комунальний заклад міста. І все. Вони сьогодні можуть прийти час так закрити, як закрити. Сьогодні гандбольному клубу нічого не треба. Вони взагалі не хочуть навіть слухати про нього. Ми цього хочемо, давайте до цього прийдемо. Але їм ніколи, якщо вони розраховують, що їм завжди буде хтось щось датувати, це я вам запевняю, цього не буде. І дуже-дуже скоро. Розумієте, зараз змінилася дуже сильно гуманітарна політика по відношенню до жителів міста, до працівників підприємства.
І у цьому закладена вся проблема. Зараз всі говорять про те, що є бізнес і так далі. Давайте пригадаємо, для чого будувався цей санаторій-профілакторій. Для працівників порту Южного в першу чергу. Так. І порт Южний замовляв для своїх працівників там в місця. Так. І для гандбольного. За півціни. І для... частину датував. Так, датував, так. І для гандбольного клубу «Портовик» збудувалися ці зали. Сьогодні ми просто взяли і все це зруйнували. Ми ще нічого не зруйнували. І сьогодні ми говоримо про те, що вони мають самі цим перейматися. До самого початку перед ними це завдання не ставили, тому що начальник порту Іванов на той момент, він піклувався про працівників порту Южний. І для них було збудоване профілактика. Сьогодні цього нема. Що далі? А як ви бачите, який вихід? Нема сьогодні. Порт сьогодні не дає ні одної копійки і не дасть. І датувати нічого не буде. Який вихід? Який вихід? Це що? Це від нас залежить? Це від нас нічого не залежить. Сьогодні, наприклад, от портовик. Портовик сьогодні заборгував за зал 50 тисяч. Да? Я думаю, що якби це наша була власність, ми б зовсім по-іншому. Ми б зовсім по-іншому до цього підходили. У нас не було цих проблем, боргів і так далі. Так? Далі. Сьогодні, що далі буде? Не буде платити адміністрація порту. Порт теж не платить. Тепер для того, щоб компенсувати, там не будуть відпочивати тільки портовики, а там будуть відпочивати жителі нашого міста і всієї України. І вони будуть платити в два рази більше, скільки коштує по собі вартості, а не компенсація буде з порту. Якщо буде ціна, відповідно, формується бюджет цього комплексу, розраховується все, скільки повинна коштувати путівка, да? Так? І все розрахується для того, щоб вийти на самоокупаємість. Розумієте? А там ще є басейн. А там і там все. А басейн – це окрема тема взагалі. Так, да, це можна до... Можна запитання да. Запитати? Ось у нас є депутатський корпус, який має стояти на захисті нашої громади Южницької, так? Да? Чому депутати не можуть зібратися разом, написати якесь звернення до цієї адміністрації з проханням, аби вони розглянули якусь кризисну програму, щоб хоча б не брати цієї орендної плати? Вони ж можуть її не брати на цей період, коли в країні війна, коли тяжко, коли так хлопці не можуть собі, вони не можуть отримувати нормальні кошти за те, що вони там гроблять своє здоров'я заради слави нашого міста, так сказати. І країни, вони прославляють нашу країну. Чому не можна отак категорично звернутися до того Широкого і якось настоювати на тому, щоб вони хоча б відмінили цю орендну плату? Це в їхніх силах. Вони можуть її не брати. Це зрозуміло. А тепер я дам пояснення. Я сьогодні Широко на цю тему говорив. Він мені сказав, якщо я не виставлю, а він подав в суд, якщо я себе не застрахую від суда, мене будуть судити за те, що я розбазарю державні кошти. Сьогодні адміністрація порта – це державне підприємство. І він говорить, кожну копійку, не гривну, копійку, для того, щоб кудись її перерахувати, він повинен погоджувати із Міністерством транспорту, або в них є адміністрація портів України. Він не самостійний адміністративний єдиний, він не може сам розпоряджатись коштами. Від нього, як він мені пояснює, що від нього нічого не залежить. Пиш, є закон. Він мені говорить, от стаття така-та, згідно такого, це треба змінювати закон. Пиши листи, звертайся депутатам, треба звертатись в Верховну Раду, щоб Верховна Рада внесла зміни до закону. Хто це буде сьогодні займатися? Треба реально... Олександр Пресман, який депутат. Треба реально дивитися. Але ж якщо у нього буде на руках звернення від громади міста Южного з депутатськими підписами. Кого буде на руках? У Широкого. І що? Він може зробити як благодійність. Та не може, в нього заборонено законом. В нього заборонено чітко законом. Він не має права ні однієї копійки нікуди давати без бюджету. В нього є свій бюджет, як в нас. Як ми сесію затверджуємо, ми не можемо поза сесію десь поза бюджету грошей тратити і так далі. Так і він. В нього все розписано, на що він може, на що не може. І він не може від себе прийняти якісь рішення. Так може спробувати все одно наші депутатському нашому ініціативу. Звернутися до нашого... Звернутися тільки може до міністра. До міністра. Все. До міністра. До Верховної Ради. Ну, ми не можемо знати результат, поки ми цього не зробили, правильно? Ні, я вважаю, що краще треба щось працювати, менше, тому що це пуста трата часу, чому? Розумієте? Я думаю, що то, що ми сьогодні шукаємо десь тут на місці якісь питання, це багато більш реально, ніж
То, що, що ви говорите. Ну, ми звернемося, я думаю, на сесії підіймемо просто це питання. Просто є у нас інформація, ну, теж на рівні чуток, що термінова от така ситуація виникла у зв'язку з тим, що є покупець. На що? На профілакторій. Та нема, по закону не можуть продати. Ну. По закону, ну, не якщо можна. Якщо його передати в комунальну власність. Та ми не можемо його продати, там написано. Там написано, там чітко написано. Нельзя, я ж лист зачитував на сесії. Там записано, що ми не маємо права його продавати і міняти профіль. А якщо він збитковий? З який би він не був, ми не можемо його сьогодні. Нічого з ним, поки не поміняється закон. Це закон. Це не наше право рішати на рівні міста. Ну, тоді переходимо до іншої теми, не менш. Ще багато, ну давайте. Не багато, вже остання. Годину працюємо. Не багато, але теж не менш емоційно. 1 вересня пройшло, і крім привітань в одній з шкіл нашого міста, навіть в двох школах нашого міста роздавали агітаційний матеріал від депутата Верховної Ради Олександра Пресмана. Це були невеличкі такі пінали, в яких... В якій школі? І коли це було? Це було 1 вересня. В якій школі? На Ляниці. Я був 1 вересня в першій школі, я не бачив там нічого. Ви не бачили, тому що роздавали ці пінали тільки діточкам, які прийшли вперше в школу першокласника. Так. Тварю добро. Питання. А Пресман? Питання, що в чому? Чому у нас у навчальних закладах сьогодні займаються політичною агітацією? Якщо депутат Верховної Ради хоче прозвітувати про свою роботу, він має звітувати про свою роботу, а не роздавати агітаційний матеріал. Просто у нас повторюється ситуація 2012 року. І повторення адмінресурсу в умовах, коли в країні йде війна, особисто ми, як представники журналістського колу, просто не можемо пройти мимо цієї теми. Чому на рівні сьогодні виконкому це питання не вирішується? Є закон України, і треба працювати в межах цього закону. Я хочу сказати чесно, що я вперше це від вас чую. Друге. Це що, це являється агітацією, якщо він дав виборча кампанія вже почалася. Вона не почалася. А депутат не має права зробити? Я не задаю питання, я просто вслух розмірковую. Скажімо, якщо, наприклад, приїхав депутат Верховної Ради і вручив ветеранам якийсь подарок в офіс там, або особисто. Це заборонено? Ні, але це в школі. Ви розумієте, це роздається руками вчителів, це роздається в школах. Якщо він хоче зробити подарунок, він може зробити його на площі, десь там сказати, ось я роздаю подарунок. Це вважають, що це просто за те, що це на території школи. Це робиться руками вчителів. Ви, шановні, це питання не до мене, я не знав про це, що робиться, що це так було зроблено. А чого ви Пресмана не спросите? Спитайте, а його немає. Спитайте його. Зараз буде агітаційна робота, передвиборча кампанія. Ви обов'язково спитайте, і хай він вам розповість про це. Але це питання до тих, це ж не я проводив. Хто дозволяє? Ну, ви міський голова. Ви про це не знаєте. Ніхто мене не ставив до відома про це. А юристами треба отримати консультацію, чи це є дійсно порушення. Якщо це порушення, це можна порушити на рівні держави. Це так. На рівні закону. Це політика в школах. Зрозуміло. Далі. Одеський припортовий завод. Яка сьогодні ситуація? Зараз ми знаємо про те, що є реверс вже зі Словаччини, наскільки мені... Питання, в мене була розмова позавчора. Позавчора з Горбатком говорили на цю тему. Він приїхав з Києва, він зустрічався особисто з прем'єр-міністром і з міністрами і піднімали це питання. Він мені сказав, що на вересень питання вирішено. І то була, пам'ятаєте, я говорив, що проблема в серпні закінчується, ми знаємо, що буде вересень. Він сказав, що вересень закрили. І на такому ж режимі, як зараз працює завод, він буде працювати і вересень. Може, я не знаю, що зараз пішов реверс, що в Словаччині буде йти газ, може щось покращиться в подальшому. Але сьогодні сказати важко. Це тільки вчора було вирішено.
Ну і не можемо ми пройти мимо питання війни на Сході. У нас є южниці, які там вже побували, які вже повернулися, і з перших вуст ми багато чого дізналися, що там відбувається. Як у цьому напрямку працює виконком? Чи зустрічаєтеся ви з тими бійцями, які там побували? Чи знаєте ви про ті проблеми, які у них існують? І як ви можете вплинути, наприклад, для того, аби... Я хочу сказати, що в мене було декілька таких проб, скажімо, зустрітись, знайти хоча б тих людей, але ні воєнкомат, ніхто мені не може дати офіційний документ, тому що це офіційний мені потрібний документ, хто приймав участь в АТО. Тому що ми можемо багато зробити для цих людей. Ми можемо зменшити квартирну плату, комунальні послуги, але офіційно я не можу отримати списки цих людей. Ми дали запит, з цим займається у нас зараз відділ оборонної роботи. І чекаємо відповіді, але відповіді немає. Якщо у вас є, я вас дуже попросив, якщо у вас є, якщо у вас є депутат, якщо у вас є офіційний документ про те, що є людина, яка може прийти сюди і сказати, що вона є, що вона дійсно приймала участь, ми обов'язково приймемо всі заходи для того, щоб виконати ці зобов'язання, які я говорю. А ви ж знаєте про документи, як їх оформлюють? Ні, хай прийде людина. Людина є, але вона воєнкомат, без документа може прийти. А? І без воєнкомату ця людина поки що є, і не одна. Є люди, які саме в 28-й бригаді були. Вони повернулися на декілька днів, а потім... Як я можу поступити? Ні, ну я просто кажу, я готовий. Мабуть, він без документу. Може прийти? Безумовно може прийти. Він там вам таке розкаже? Хай прийде, безумовно. Але я ще раз говорю, для того, щоб я йому щось виплатив, робив льготи, треба до чогось, ну це ж державне, це ж не моє особисте. Я розумію, але кошти. Я не знаю, чи будуть справку там справку з воєнкомата, хай да, що він справжні документи, тому що просто у нас кожні вихідні проходить ярмарок і збирають гроші на благодійність. Волонтери це роблять. І є волонтери, які живуть в місті Одесі, але приїжджають сюди, беруть там бронежилети і все, що купили жителі міста Южного, за рахунок жителів міста Южного, і везуть в гарячі точки. Вони там бувають, вони звідти привозять фотографії, вони привозять відео і показують, як вони віддаються солдатам. А при цьому таке враження, що у нас влада живе в якомусь іншому вимірі і нічого ніби не відбувається в країні. Жодного разу на жодній там нараді публічній не було сказано про те, що у нас є такі люди. У нас є ті, які пішли добровольцями. Є взагалі-то мобілізовані. Южному, скільки людей, чоловіків, це взагалі велика кількість. Але хто в АТО нам не дають такого документу? Ну, знаєш, хто в Чабанки, хто десь там на границі з Румунії, в Ізмаїлі, хто ще десь, а конкретно хто в АТО? Відвозили допомогу конкретно нашому южному в АТО. Бато, так. І зараз є жителі міста Южного, які готуються, проходять на полігоні підготовку і готуються вже. У нас є добровольці, їх небагато, але декілька чоловіків є. І про це вони просто пішли. Не говориться. У цьому ще вони проблема. Про них потрібно говорити. І єдиний ресурс, який про це сьогодні говорить, це ми у соціальних мережах і люди на вулицях і все. А вам потрібно з ними зустрітися для того, щоб вони розказали, яка там ситуація, щоб ви володіли інформацією, щоб ви могли доносити до тих людей, до своїх підлеглих, наприклад. Ми можемо, я можу з ними зустрітись при вас, телебачення, хай теж це можна дати інформацію. І так можу зустрітися один на один з ними, щоб вони та розказали, що без свідків. Безумовно. І місто може долучатися взагалі-то до акцій, які влаштовують волонтери, тому що це буде більш потужною такою реакцією, бо збирають гроші. У нас було так, що збирали і по 9 тисяч за один вечір, ви знаєте, і по 5, і по 11. Я згоден з вами, що в нас цим практично так офіційному рівні ніхто не займається. Тому ви нам підскажіть, що треба. Я думаю, що ми включимося, я готовий. Якось, мабуть, зробити якусь комісію, яка може просто обговорити це питання і долучитися до тієї акції, яка є. У нас там все просто і відкрито. Добре. Потім ще ми... І останнім блок запитань, яке я називаю так. Слава Україні!
Героям слава, да. Всі вже знають цю відповідь. 23 серпня саме від вас місто почуло вперше ці гасла, які вже Україна висловлює вже більше як півроку. А, ну, 23 і 24. 24, перше 23-го ми від вас почули, ми все рахуємо і спостерігаємо з вами, бо вже більш як, мені здається, ще 9 місяців наше місто виношує це національне питання. Дуже важливо, і ці гасла постійно промовляють. А... Да, давайте. Начальник міліції. О, прекрасно. А на Южнінських майданах, ну, же ж майдан був ще з листопада 13-го і закінчився, мені здається, що в березні чи аж в квітні 14-го року. А, там всі знали, що таке «Слава Україні, Героям слава». Але від вас, як від міського голови, ми жодного разу не чули цих гасел. Але я розумію, що зараз воно вже, мабуть, і не проблема. Скажіть, будь ласка, чому ви все ж таки спромоглися, вирішили сказати це при всіх, ви обгорнулися українським прапором. Це було теж дуже дивно. Ми знаємо, за що я отримав багато... І получив, да, ми знаємо, що у вас зворотня... Да, була зворотня реакція, не всі погоджуються з тим, що так можна вчиняти з прапором. Чому ви все ж таки змогли це зробити? Що вплинуло на вас? Ви зрозуміли якось, що вже можна, чи дві, як? Дві речі. Перша, це що ситуація в країні. Це ж до минулого року такої ситуації не було. Перше. І друге, це було свято прапора. І третє, то що 24-го, це було День Незалежності. І День Незалежності, і День прапора, і ситуація в країні, оце мене і спонукало до цього, що я сказав. І тому що я це сказав від душі, іскренні, і не для того, щоб це комусь сподобалось чи не сподобалось. І по-різному це сприймалось, але я сказав те, що я сказав, те, що я вважав за потрібне. І ще у вас був такий теж відверта промова про те, що ви визнали, що зараз точиться війна саме з Росією, і це російська агресія. Тому що, ну, це важливе питання, і воно суто політичне зараз в цей час, тому що не кожен адміністратор може зараз взяти на себе таку відповідальність. Мені здається, що деякі голови міські можуть це сказати, і вони це постійно говорили, але від вас це було чути дивно, ну якось воно було, ну, незручно, якось, ну, я, ну... Ну, я ще раз кажу, це практично одне і те, що я сказав ці гасла і сказав це, що я про агресію і так далі. Це знову ж таки визнано тим самим, що я сказав. Чому раніше ані на Майдані Южинському, ані на цих сесіях міського виконкому, де приймалося рішення у підтримку президента України, не було жодних таких моментів? Я висловив свою думку, де присутні не депутати, а які там обрані і так далі. Я це висловив свою думку при жителях нашого міста. Для мене це дуже важливо. І почули не депутати, а почули всі. І на ганку будинку Палацу культури, і на піднятті прапору і так далі. Я вважав, що так краще і так порахував за потрібне.